нам фотографию. Всем привет, вы на канале Дани и Ваня. И сегодня мы улетаем на море. Помаши привет, да. Там, а, вон дядька идет как раз. Могу приблизить? Как? Вот так? Не, как приблизить? Громкость. Громкость? Выключи. Зачем? Потому что чуть-чуть снимаешь. Подъезд капает. Вот так, руки, да? Ну, когда мы взлетаем, да? Да, сейчас. Давай. О! Привет. Самый чек. Работа, пишите смс, звоню, я на связи. Привет, Эдики. Давай, давай. Давай, давай. Давай, давай. Сюда, пристегнись. Могу дать сумку? Да, пристегнись, Ваня, не трогай. Мама! Сейчас покажу. Ой, снимай вон в окно. Вон, смотри, убрала сюда. Сейчас будем улетать. О, о, все. А что ты замкала? О, сейчас залетим вроде бы. Мама, крыло же к себе. Куда мы делаем? Сейчас полетим.
а берегі виходи позначені табло висвіти розташовані у хвостовій, середній та носовій частинах літака. Якщо вагони не причинити, де зможе бути розташований за вами. Світлові смуги на підлозі вказують на шляхи евакуації. На межі самаки зведають зацайни, located at the rear, middle and front part of the aircraft. Please note, the nearest exit might be behind you. Eliminated lines of flow will direct for your evacuation. У випадку розгерметизації салону кисневі маски випадуть автоматично. Спочатку потягніть свою маску, закрити ніс та рот. Зафіксуйте її за допомогою стрічки, а потім допоможіть дитині або іншому пасажиру. In case of decompression, oxygen masks will be released automatically. Pull your mask first to cover your mouth and nose. Secure it with a belt and help the child or the passenger. Ваш рятувальний жилет розміщено під кріслом. Тільки на вимогу екіпажа необхідно дістати його та надягти через голову. Ремінь зафіксуйте спереду та затягніть. На кожному жилеті є ліхтарик. Щоб надути жилет, потягніться червоні пластини. Також його можна надути через трубки від дуго. Не надувайте жилет у літаку. Your left jacket is under your seat and rocket to the crew, take it off below your head. It is extracted fix in front and pull it tightly. Each jacket has left. Сколько, наверное, еще минут таблетка будет
туда сюда, он либо утро сразу звонил, а тут поправляет. Вам сейчас остановлю.